У Львові попрощалися з монахинею, яка вихідними загинула під колесами 138-ї маршрутки. Нагадаю, 20 листопада сестра Ольга Дуплєца разом із іншою монахинею прямували на ранкову месу. У центрі міста на пішохідному переході на жінок наїхав автобус. Сестру Галину відкинуло на декілька метрів, жінка травмувала голову. Ольга ж одягом зачепилася за транспорт, її протягнуло аж до кінцевої зупинки на Джорджа Вашингтона. Там поліцейські і виявили її тіло. Водія вже взяли під варту, йому загрожує до 8 років в'язниці. 47-річна загибла монахиня згромадження сестер францисканок родини Марії при Латинській катедрі. Відомо, що Ольга була настоятелькою дому цього згромадження, а також працювала на кухні. Сьогодні у святині попрощатись із сестрою прийшли десятки монахинь. Опісля святої меси Ольгу Дуплєцу поховали на Личаківському цвинтарі.